Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Рівнянина Віктора Пруського, який загинув у ніч на вівторок біля села Золоте Луганської області, поховають сьогодні. Автомобіль з тілом загиблого до Рівного прибув учора після 16-ї години. Як ми повідомляли раніше, доставити загиблого військового мали позаминулої ночі, але через поломку автівки сталася затримка. Нагадаємо, Віктор Пруський разом з двома іншими військовими 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого підірвався на вибуховому пристрої. У нього залишилися мати та сестра. Речниця міської ради Світлана Сирота повідомила, що прощання з Віктором Пруським відбудеться сьогодні об 11-й годині у дворі будинку на Данила Галицького, 4. Поховають його на алеї героїв кладовища Нове о 12-й. У Рівному на ще один день продовжили жалобу. Пенсіонера, якого підозрюють у тому, що кинув до будинку колишньої співмешканки декілька коктейлів Молотова, вчора відправили у СІЗО. Там він пробуде щонайменше 2 місяці. Нагадаємо, подія трапилася у середу в селі Можиріч Острозького району. О пів на першу ночі чоловік, розбивши вікно, буцімто вкинув 3 склеєні скотчем пляшки із легкозаймистою речовиною до оселі, де мешкає 62-річна жінка. В той час у будинку був син господині, який приїхав погостювати. Він почув, що хтось розбив вікно та зумів швидко загасити вогонь. Тим часом палій втік. За інформацією пресофіцерки головного управління нацполіції в області Марії Юстицької, затриманому пенсіонеру 70 років. Наразі він в слідчому ізоляторі, де проведе щонайменше найближчі 2 місяці. За фактом замаху на вбивство 2 осіб чоловіку загрожує позбавлення волі від 10 до 15 років. Десь було хвилин 20 на першу, загавкав собака. Я не чула, бо я спала. Я вже почула, як мій син бігав по хаті. І він зразу крикнув, що мамо, нас грабують. Я з того переляку вибігла, як він перебіг в цю кімнату, то побачив, що ми горимо. Що кинули, вибили вікно і кинули коктейль Молотова. Банка була літрова, це я побачив, і там були дві бутилки сумішу. Воно то все розбилося, почало все горіти. Вибігла в другу кімнату і відкрила вікно і побачила, що там бивший мій колишній чоловік з палкою і щось у руках тримав. І я до нього крикнула, що ти робиш? І я вибігла сюди тушити пожар, і він десь втік. Було вилучено далі запалювальну суміш, яка була розлита в бутилках, яка далі готувалась, щоб він ще раз. Він планував не один раз туди закидати, тобто повторно ще 2-3 рази туди приходити. Перевіряли інформацію і десь о годині 4-й ранку вийшли на слід даного громадянина і таким чином його було затримано. Його затримали за місцем його заразнім проживанням. Було встановлено, що він в своїй внучки фактично проживає, і його було запрошено до нас у райвідділ для пояснень, де він чітко вказав, що це він зробив. Житель Рівненщини захворів на тропічну малярію. Про це Суспільному повідомила працівниця обласного лабораторного центру Любов Шелевицька. За її словами, чоловікові 33 роки, він уродженець Острозького району. Він повернувся з екваторіальної Гвінеї, де працював кінологом в аеропорті. Захворів чоловік 4 листопада. Через 3 дні звернувся до місцевих лікарів, які одразу поставили діагноз – малярія. За словами Любові Шелевицької, небезпеки оточуючим хворий не несе. Коли людина виїжджає, чи то з особистих причин, чи то по роботі, чи то як турист виїжджає в країни, де ендемічні з малярії, вона повинна проходити там профілактичне лікування. Вакцини при малярії немає, але профілактичне лікування є і можна себе убезпечити від цієї хвороби. В даному випадку хворий не знехтував профілактичним лікуванням, роботодавець давав ліки, він повинен був би приймати. Чоловіка із лікарні мають виписати завтра. Про це Суспільному повідомив начальник управління охорони здоров'я Рівного Віктор Іськів. Наші журналісти намагалися поспілкуватися із лікарями міської лікарні та самим хворим. Від коментарів вони відмовилися. Нагадаємо, останній випадок захворювання на малярію в області був зареєстрований у 2013 році.
Рівнянка Оксана Ковальчук стала переможницею міжнародного турніру з кульової стрільби, що триває у місті Штрасен, що в Люксембурзі. Оксана виграла у стрільбі з пневматичного пістолета на дистанції 10 метрів, випередивши спортсменок зі Швейцарії та Угорщини. Також, як розповів тренер Сергій Бондар, участь в цьому турнірі бере рівнянин Дмитро Гонта. Триватимуть змагання до суботи. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А наш ранковий ефір продовжать мої колеги Анастасія Захарчук та Максим Коломис.